За перше півріччя цього року бюджет міста виконали на 95%. Міністерство занепокоєно станом розрахунків по оплаті платіжних доручень органів державного казначейства. Так, станом на 1.07 сума непроплати становила 3,7 мільйона, з яких у загальному фонду було 0,9 мільйона та по спеціальному 2,9 мільйона. Значні суми непроплачені були по капітальному ремонту доріг 1,1 мільйона, по капітальному ремонту житлового фонду більше 100 тисяч, утриманню доріг 500 000, а також капітальному ремонту бюджетних установ, які становили 1,1 мільйона. Іншим рішенням депутати міськради за рахунок перевиконання бюджету за власними доходами збільшили фінансування для закладів освіти міста більш як на мільйон. 112 тисяч виділили для лікарень міста, для управління житлово-комунального господарства більше 3 мільйонів гривень. 100 тисяч гривень додали на благоустрій парків. Виділили гроші на придбання підручників «Історія Тернополя» для 5 класів місцевих шкіл. Таємним голосуванням, аби не політизувати питання, передали у державну власність та в оперативне управління прокуратури Тернополя будівлю за адресою Шевченка, 7. Також, зважаючи на те, що сесію скликали перед Днем міста, оголосили прізвища тернополян, які отримують відзнаки міського голови 28 серпня та прізвища 3 почесних громадян Тернополя. Комісія опрацювала наші звернення і дійшла наступного висновку. Присвоїти звання почесний громадянин міста Коновальцю Євгену Михайловичу, полковнику армії УНР, командуванту УВО, голові проводу українських націоналістів, першому голові ООН посмертно. Крушельницькій Соломії Амбросівні, українській оперній співаці, яка прославила наше місто на весь світ, посмертно. Людині, котру ви всі добре знаєте, котра не один рік працює на благо міста, роботу котрої бачать всі тернополяни, Чехилю Данилу Васильовичу, архітектору. В порядку денного було чимало земельних питань. Проголосувавши, депутати закрили 36-ту сесію Тернопільської міськради.